Добрий ранок, 18 червня. Хочу розповісти вам про свою гордість, лохину на дачі. Довго я з нею грався, щоб її виростити. І щоб 2 роки вона в мене пропадала, неправильно була посаджена. Хочу поділитись з вами досвідом і показати, який цього року врожай. Опа, дивіться, які ягодки. Дивіться. І це кущик маленький, 2 роки пропадав. Значить, була вона посаджена неправильно. Вона була посаджена на рівні ґрунту і заливали її водою. І воно 2 роки пропадало. Тепер вона вже піднята. Бачите, над ґрунтом, за торфі. Обов'язково в торфі посаджена, розкислена сіркою, замульчована сосновим опадом, така лохина.